З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Тупільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, плуву на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону, і хлопці тягнуть водоростів до берега. Іначе їх немає як витягнути, а земснаряд воно забиває. Далі, за допомогою земснаряду, робітники будуть викачувати намул. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 м, 1,70 м, то буде достатня глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини, концентруються. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах, осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Тупільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ряскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.